Ще один такий маленький нюанс, поділимося інформацією і знаннями з вами, так? Відносно от такого боєприпасу. Якщо візуально на нього дивитися з такого ракурсу, він буде відноситися до 3-го класу захисту, згідно ДСТУ. А якщо дивитися ось сюди, і ми побачимо тут 90, ми знаємо, що 89-го року, по-моєму, пішли зміни в конструкції боєприпасів і з'явилися візуально схожі кулі в калібрі 5,45 з червоним маркуванням, але вони не є 7N6, вони є 7N6M. І вони мають стояти ось тут. Тому як вони мають термозміцнений сердечник? Тому вони за характеристиками схожі до 7N10. Будьте уважні, зараз дуже часто зустрічаються такі боєприпаси. І якщо ви таким боєприпасом прострелили пластину 3-го класу, це не означає, що пластина не є 3-го класу. Це означає, що було трошки замало знань в класифікації боєприпасів при проведенні, скажімо так, кустарних цих відстрілів. Повторюсь, при проведенні в профільній лабораторії люди розуміють, що вони використовують і знають, при яких швидкостях, які характеристики набою. Це йде сюди. А ось такий боєприпас 7N22, який використовують не масово, але все ж використовують загарбники в цій війні, він буде стояти ось тут, між 4-м і 5-м. Вони, скажімо так, мають чуть-чуть кращу характеристику, чим 7N10, і його місце ось тут. Це, напевно, цікава інформація. Думаю, вона буде багато кому корисна. Дякую за увагу.